На сході України загострення попередньої доби. Там загинули двоє військових. Вони саме доправляли харчі на позиції об'єднаних сил, що біля Новосилівки другої. Вантажівку влучила протитанкова керована ракета, повідомляють у штабі. Ще троє армійців зазнали поранень. Їх терміново евакуювали до мобільного госпіталю. Минулої доби бойовики 16 разів обстріляли позиції ЗСУ. Накривали із потужних мінометів, БМП, протитанкових ракетних комплексів та снайперської зброї. Найгарячіше було біля Авдіївки, Опитного і Талаківки, а під ранок противник прицільно бив по околицях Золотого-1. Під час цього обстрілу захисники втратили ще одного армійця. За даними розвідки, ліквідовано двох окупантів.